У Сумах попрощалися з оборонцем України 45-річним Романом Борисенком. У півдні біля храму Святого Георгія Переможця зібрались рідні та знайомі воїна. Тетяна Цендренко говорить, пам'ятатиме Романа як хороброго та енергійного юнака. Романа я знала більше в дитинстві, як сусіда по селу. Через дві хати він жив, він товаришував з моїми братами. І знаю його, завжди був усміхнений, як приїжджали на село, дуже працьовитий. Те, що він пішов на війну ще в 2014 році, мабуть, свідчить про те, що він дуже сміливий, дуже хоробрий, і він ніколи не прятався ні за кого. І він сам прийняв таке рішення бути на захисті своєї країни. Він ніколи нічого не боявся. Гарна людина була. Працював в Суми Трансекспедиція. Був гарний професіонал своєї справи. Завжди душевна людина, завжди підтримувала, совіт давала. Це була вольова людина, яка змогла захищати з 14-го року і по ці пори нашу рідну неньку Україну. Ну так вийшло, що він прикрив свого бойового товариша, а сам загинув. Роман Борисенко загинув 21 березня біля Орлівки Донецької області, повідомив виконуючий обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. Поховали воїна на алеї слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.